Сьогодні в кулуарах парламенту відбувається акція «Хто наступний?». 20 років тому вбили лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола. І зараз ми запрошуємо тих колег, хто працювали з В'ячеславом Максимовичем в 90-х роках, молодих народних депутатів, щоб вони дали своє бачення, якою була б Україна, якби Чорновіл став президентом. Була б кардинально інша ситуація. Ми б мали сильну українську державу, такою, якою стала Польща після змін, які там відбулися, після того, як президентом там став Валенса. Очевидно, те, що ми не обрали Чорновола, це було нашою суспільною найбільшою помилкою, певною мірою навіть трагедією. Бо якби це відбулося тоді, сьогодні б не втратили Донецьк і Крим, тому що це була б українська земля і ментально, і свідомо, і територіально. Вона залишається українською, але є окупованою, а вона б була частиною тіла вільної України. Якщо в 91-му році він став би президентом, все розвивалося б другим путем. І ми достигли б тих успіхів, яких ми достигли, це путь на євроатлантичну інтеграцію, яку вже в ті роки можна було зробити. Ми потеряли ще четверть року. Однозначно, В'ячеслав Чорновіл був надзвичайною величиною українській політиці, представником покоління, яке змінило, здолало ту ненависну 70-літню радянську систему. Чорновіл мав унікальну здатність передбачати. В розділі про Крим було написані всі перестороги, які потім збулися, на жаль, в реальному житті. Там чорним по білому написано про похід на Схід, в ідеологічному плані українізація, яка мусила би захопити і зробити такою популярною українську мову, українську культуру на Сході і в Криму. Вона так і не відбулася за 24 роки незалежності до початку війни. 20 років, як рухівці, вимагають покарання хоча б виконавці. Нам обіцяли міністри, генеральні прокурори, і 20 років ніхто нічого не робить. На превеликий жаль, тоді в Україні забагато було проросійської агентури, забагато було людей, які точно не хотіли, щоб Україна стала сильною, незалежною і йшла своїм шляхом. І він опинився проти більшості, дуже потужної більшості. Немає конкретних вироків, немає конкретних імен, які стояли саме за замовленням цього. Я переконаний, вбивство Кравченка – це було не лише наслідок приховати справу вбивства Гонгадзе, але це була в тому числі і спроба приховати і закопати розслідування справи по вбивству Чорновола. Має бути політична воля для того, щоб докопатися, а потім ще й публічно це продемонструвати, результати і замовників, і тих, хто стояв за ними. Є політичні сили, так, які були б зацікавлені в приховуванні правди про цей злочин, якщо це було зумисне вбивство, завчасно сплановане. Такі сили є. Вони рвуться до влади, вони намагаються отримати владні позиції. Політичні вбивства в нас, як правило, не розслідуються. Люди, які були пов'язані з тими силами, з тими органами, які все це робили, вони досі дуже серйозно впливають на владу, з моєї точки зору. Тому, звичайно, ганебно те, що ця трагедія досі не розслідувана. Зміни відбудуться тільки тоді, коли в країні з'явиться критична маса таких чорноволів, яка не сформує запит на нові політичні сили, на нових політичних лідерів, от схожих на В'ячеслава. Я боюся, що питання не в руках, питання в головах. Скільки ще треба змінити генеральних прокурорів, міністрів внутрішніх справ, президентів, щоб нарешті винні були покарані? Ключове, що відсутнє, це політична воля довести цю справу до завершення, де були розставлені крапки не лише стосовно самого ДТП, а стосовно замовників. Я переконаний в цьому, які без сумніву стоять за цим ДТП.